Нелегальні мігранти, остання подорож та фатальне купання. В ефірі Дніпро оперативний і це дайджест подій. Остання подорож. Вночі у Кривому Розі на вулиці Електрозаводській згорів автомобіль «Део Сенс». Попередньо легковик спалахнув внаслідок зіткнення із залізним парканом. На момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу вогонь охопив повністю весь транспортний засіб. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили в автомобілі тіло 30-річного водія, що обгоріло. Тримання під вартою. За розбійний напад поліцейські Дніпра затримали 25-річного чоловіка. Група чоловіків затягла 42-річного жителя Кам'янського до лісосмуги, де погрожувала йому, нанесла тілесні ушкодження та заволоділа коштами на суму 5 тисяч доларів. Оперативники Дніпра встановили та затримали одного з нападників. Ним виявився 25-річний житель Кам'янського. Наразі правоохоронці встановлюють місце знаходження інших осіб, причетних до розбійного нападу. Сьогодні суд обрав йому запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Нелегальні мігранти. У Дніпрі виявили трьох іноземців, які незаконно перебували в Україні. Вони навчалися в одному з вишів міста. Поліцейські міграційної поліції перевірили законність перебування в Україні іноземних студентів. Так, у Дніпрі вони виявили трьох порушників міграційного законодавства. Іноземців притягнули до відповідальності. Найближчим часом вирішуватиметься питання про примусове повернення виявлених порушників за межі країни. Фатальне купання. 1 липня поблизу вулиці Сонячна набережна 32-річна жінка пішла купатися та зникла. Виклик на лінію 101 надійшов о 15:10. До місця події негайно направили водолазів-рятувальників. Тіло жінки виявили на глибині 6 метрів та на відстані 35 метрів від берега. Труп дістали за допомогою водолазно-рятувального обладнання та передали поліцейським. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої ночі та гарного тижня. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативного в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.